по четвертій доріжці стартуватиме авторка найкращого поки що результату сезону у цьому виді Наталя Строгова. Вона представляє Луганщину. По третій доріжці стартуватиме представниця Чернівецької області Ксенія Верега. По другій доріжці Анастасія Лебідь, вона представляє Дніпропетровщину. І по першій доріжці стартуватиме Катерина Слюсаренко, яка вона представляє Харківщину, але водночас є студенткою Сумського державного університету. Отже, у Сумах також має певних своїх прихильників та шанувальників свого легкоатлетичного таланту. Ну, особлива увага, звісно, у цьому виді буде прикута до Наталії Строгової та Вікторії Кащеєвої. Зараз Вікторія на ваших екранах, друзі. Одне коло Сумського манежу, нагадаю, мають подолати спортсменки 200 метрів. Наталі Строгової у цьому сезоні на 200-метрівці вже був час 24.07. І зараз будемо дивитися на те, який результат у фіналі покажуть. Компанії підібралися досить таки серйозно. Дівчата мають стимулювати високі результати одна одної. Чистий старт. П'ята доріжка Вікторія Кащеєва і четверта Наталія Строгова. Між ними у теорії, принаймні, має розгорнутися найбільша боротьба. Кащеєва, здається, ні, ось тут вона поступиться Строговій на останньому заключному віражі. Строгова першою виходить на фінішну пряму, але набігає Вікторія Кащеєва. Строгова все ж таки перша на фініші, Кащеєва друга. Чекаємо на офіційні результати у цьому виді. Ну і користуючись нагодою, заповнимо паузу і скажу, що цей чемпіонат України для вас коментують Дмитро Шпірко та Олександр Дунленко. А зараз президент Федерації легкої атлетики України Ігор Євгенович Гоцул разом з нами на коментаторській позиції. Отже, Ігор Євгенович, ну одразу експрес-коментар по тому, що вже побачили ви у Сумах на цьому зимовому чемпіонаті України. Ваші враження, поділіться, будь ласка. Виконанням цієї роботи, але все ж таки ми вчора обговорювали це питання. Ми говорили про те, що тут не можна послаблювати увагу і треба зробити так, щоб не втратити жодного тренера, не втратити жодного учня дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І також ми говорили про інші спортивні об'єкти. Ми говорили вчора і сьогодні зранку, ще в мене була зустріч з ректором. Коротко резюмувати все те, що ви побачили у Сумах, ну вже таку, знаєте, дюжину компліментів ви віддали Сумам, побачили, що є тут перспективи. Якщо говорити про те, які легкоатлетичні змагання все ж таки можемо ми побачити найближчим часом у Сумах, ми вчора тут на коментаторській позиції говорили про те, що непогано було б Сумам, можливо, якусь матчову зустріч міжнародну прийняти, знаєте, ну якби ще такий градус цікавості до королеви спорту у місті підняти, чи можливо все ж таки якесь проведення таких, ну, більш-менш серйозних міжнародних змагань тут? Ну, ми говорили про це із керівництвом, ми говорили про це всередині федерації. Ми зацікавлені дуже в цьому. Ми дуже хотіли б, щоб тут проводилися міжнародні і матчові зустрічі. Ми зацікавлені в тому, що тут проводилися міжнародні змагання за запрошенням. Тут такі офіційні міжнародні змагання з календаря Європейської федерації. Але для цього треба зробити щонайменше кілька речей. Перше, це треба сертифікувати цей манеж, і це нагальна справа, яку не можна відкладати. А друге, необхідно вирішити питання про дорогу. Тобто можна їхати, можна, скажімо, прилітати в Харків, потім сюди їхати, але доїхати сюди майже неможливо. Да? Тобто питання дороги надзвичайно гостре, і тому поки що ми позбавлені можливості запрошувати сюди людей, оскільки просто соромно буде по таким дорогам вести людей. Але ми над цим працюємо, і багато в чому це залежить від, знову ж таки, від позиції місцевої. Ми підтримуємо такі ініціативи і надаємо вже з центру їм всіляку підтримку. Але вони, їх реалізація можлива виключно тоді, коли є така позиція місцевої нашої федерації, вибачте. І ця ініціатива підтримується
міською обласною владою. Наразі, щонайменше в деклараціях, це є. Я коли говорив про враження, це не були компліменти, це була констатація факту. Ми дійсно побачили принципово інше відношення, і не тільки на словах, а в реальних справах. І тому в мене є достатньо високий ступінь оптимізму щодо можливості реалізації таких наших планів. Дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Дуже дякуємо за такі теплі слова на адресу Сумщини. І все ж таки ще заключне слово, да, ще б хотіли ви звернутися, напевно, до глядачів. І я хотів подякувати вам за задоволення. Я зранку ще в п'ятницю, зранку до виїзду сюди, намагався бути разом з нашою легкою атлетикою і спостерігав по телевізору за змаганням. І серед іншого отримував задоволення від того, як здійснюється показ, і від того, як здійснюється коментар. Це професійно, чітко, добре, красиво. І тому я щиро вдячний вам за вашу роботу. Це дуже важливо з точки зору просунення, пропаганди легкої атлетики. І Федерація легкої атлетики буде надалі намагатися тішити наших вболівальників такими трансляціями. І будемо сподіватися, що саме такі професійні коментатори теж будуть брати в них участь. Дякую. Дуже вам дякую за участь, дякую за теплі слова. Друзі, у нас одне коло залишається фіналістам чоловічої дистанції на 1500 метрів. За 200 метрів до фінішу 3:24 час лідера. Це Володимир Киц. Він зараз веде дистанцію. 347-й стартовий номер. Роман Ростокус мчить. За ними намагається по другій доріжці обійти і обходить лідера. Роман Ростокус виходить на першу позицію і мчить до золота чемпіонату України. Роман Ростокус, представник Київської області, він фінішує першим. Ростокус за 100 метрів до фінішу обійшов все ж таки Володимира Кица. Кит став другим на фініші. Ну а ми тим часом чекаємо на фінішний результат. За нашими прикидками, час переможця 3:51. Це дистанція 1500 метрів у чоловіків. Норматив у цьому виді для потрапляння у Портленд 3:39.50. До нормативу однозначно переможець не дотягнув. Чекаємо на офіційні результати, а зараз ми маємо включення. Якщо я не помиляюсь, Наталя Строгова там. На чемпіонат світу. Оксана Мартинова, її спроба у район 6 метрів. Стрибає спортсменка, яка представляє Харківщину. Об 11:20 розпочнуться жіночі змагання з бігу на 3000 метрів із перешкодами. З хвилини на хвилину відбудеться цей старт. Учасниці вже на доріжках Сумського манежу, і давайте із ними знайомитися. Восьмеро тут так само у Сумах. Зараз Анна Луньова виконала стрибок. Шість метрів 21 сантиметр. П'ятсот метрів до фінішу залишається лідеру змагань на дистанцію у 3000 метрів з перешкодами. 8:30 її час. На другій позиції Оксана Райтан, дистанцію 3000 метрів із перешкодами. Оксана Райта, 1993-го народження ця спортсменка. Щойно виконувала Інна Козова спробу
судді міряють. І результат 5.98 у четвертій спробі. Лідирує, як і раніше, Анна Корнута 6.49, а наразі буде стрибати. Анна Луньова. Готується до четвертої спроби. Підтримують уболівальники. Трошки далі, ніж 6 метрів Анна стрибнула. Спроба зарахована. Дізнаємося зараз результат. Що друга з результатом 6.23, якщо не помиляюся, а це Анна Корнута, лідер змагань, 6.49 має наразі після трьох спроб, виконує четверту. Анна Корнута, Харківська область. Зараз Анна виконує свою спробу і ми назвемо результати. У нас вже є бігу на 3000 метрів з перешкодами у жінок. Гарний стрибок Ганни. Зараз чекаємо на результат Ганни. Також в районі десь 6,5 метрів, 6,5 метрів. 6,43. 6 метрів 43 сантиметри, в неї є 6,49. Вона залишається лідером змагань, починається п'ята спроба. Поэтому, ну как, уверенно, уже чувствовал, я под конец только почувствовал, что он догоняет. Поэтому, когда выиграл, я, ну чувствуется, ну, кто бегал, тот понимает, когда ты даже там сотую или тысячную, ты впереди, это чувствуется уже, что ты победил. Ну, розкажи коротенько, зараз є можливість у нас таку невеличку паузу у змаганнях заповнити. Про свої плани, думки всі про Ріо, напевно, да? Да, про Ріо і про чемпіонат Європи. Спочатку у нас був чемпіонат Європи, там теж потрібно дуже показати достойно і себе, і естафету, дуже хочеться. Тому зараз все, починаємо вже уходити з соревновательного періоду в підготовний і почнемо. Постепенно готовиться, дасть Бог, получится у нас сбор в Анталії, в теплих краях. Будемо готовиться, набиратися сил. Ну, я бачив те, що ти досить пильно стежив фактично усі два попередні дні змагань, які були, за тим, що відбувалося тут у Сумах на чемпіонаті України з приміщення. Які б результати ти відзначив? Ну, знаєш всіх провідних, звісно, спортсменів, всіх збірників. Кого б відзначив, хто здивував? Ну вот в длину понравился мне парень, 7.91 вчера выиграл. Ну я слышал, так, лично не знаком, слышал, что появился у нас прыгун, потому что мужская длина как-то выпала из арены. У нас была сильная плеяда прыгунов, когда Валера Васильев наш прыгал, Лукашевич. Их очень много было, там человек 5, которые прыгали около 8 метров. Потом это закончилось, грубо так сказать, целая эпоха ушла и не было, и вот сейчас снова. Подрадовал вчера Володя Супрун, уже воспитанник Николая Павловича. Я, честно, даже, ну, не кривя душой скажу, что я думал, что выиграет Игорь Бодров. Хотя я вообще не знал, что он приехал изначально, думал, он забил. А оказалось, что Игорь показал 6.80 в забеге, довольно высокий результат. И он, я не ожидал, думал, что все-таки выиграет Игорь, Володя будет второй. Но и МИД порадовал вчера.
Я думаю, не только меня, он и себя порадовал, что он так не мог никак разбежаться ни в забеге, ни в полуфинале. У девочек также Наташа стабильна. Ну, все видели. Натаха, молодец, привет тебе, если ты нас слышишь. Она просто человек стабильный, я бы назвал, она лупит в одну точку. Оксана Оконева вчера тоже я имел возможность наблюдать. 193 стабильная, я думаю, что все-таки поедет она на чемпионат мира, потому что будут добирать. 197 не прыгнет. 11 человек в мире сейчас. Поэтому думаю, что мы увидим. Сейчас вот мужская высота идет, не знаю, показывают вам или нет. Тут, в принципе, у нас Андрей Проценко, по-моему, только есть. Он, наверное, готовится, Андрюх, или нет. Вот на него стоит обратить внимание телезрителям. Ну, звернемо увагу, що не розпочнуться змагання у секторі для стрибків у висоту. Шановні глядачі, повідомляю, що розминка зараз триває у цьому секторі. А у секторі для стрибків у довжину відбуваються жіночі фінальні змагання. Там триває п'ята спроба і зараз її виконає Анна Луньова. Вона на проміжному п'єдесталі перебуває у цьому виді. Три харків'янки – це Оксана Мартинова, це Анна Луньова і Анна Корнута. Вони між собою зараз розігрують комплекти медалей у жіночих стрибках у довжину. Щойно з'явиться у нас експрес-інформація із свіжими результатами з того сектору, ми одразу вам її, звісно, повідомимо. Ну, ще, що стосується сьогоднішньої програми, то об 11.50 розпочнуться чоловічі змагання на 3000 метрів із перешкодами. О 12.25 ми побачимо чоловіків у секторі для потрійних стрибків. І о 12.35 розпочнуться жіночі фінальні змагання з естафетного бігу 4 по 400 метрів. І естафетний чоловічий біг 4 по 400 метрів розпочнеться о 12.55. Зараз не можу не запитати Віталія Коржа про його очікування від естафетного бігу. Все ж таки і у жінок, і у чоловіків. Можливо, знаєш вже склади, хто бігти, можливо, знаєш розклади приблизні. Ну, твоє бачення того, як буде складатися там ситуація на доріжках. Ну, не знаю, як за жінську команду, не готовий відповідати. А за мужську у нас буде виставлено дві команди. Взросла і молодих також ребят виставляють. И у нас состав очень серьезный. Я надеюсь, что все сложится, и Сумы получат еще одну золотую медаль. Поэтому там, насколько я знаю, Бутрым согласился бежать, Гуцал, Тютюникова поставят и Позднякова. Вот наш состав на 4 по 400 метров, он, наверное, такой самый сильный. Если бы у нас был тотализатор, то стоит было на них ставить спокойно. Звідси, Талі, ну дякуємо тобі за участь у нашому ефірі. Відпочиваю і ще раз принагідно вітаю із чемпіонством. Побачимося у Ріо. Скочила її і увійшла у яму з піском. Оксана Мартинова, її спроба шоста. Оксана Мартинова, розбіг. Нібито непогано вона підійшла до планки, але полетіла на 6 метрів. Поточний третій результат має Оксана Мартинова. Ця спроба буде гірша за її найкращу. Дякую з режисером нашим. Зараз швиденько про учасників пройдемося цього забігу, представляємо їх. Зараз давайте подивимось за стартом і потім побачимо стрибок лідера змагань у секторі для стрибків у довжину. Так, є старт і давайте, будь ласка, нам довжину. Дякую.
Ми просимо режисерів трансляції перейти на останні спроби, йдуть вирішальні, боротьба за місць, за п'єдестал, за розподіл місця на п'єдесталі. Ну, а також всім цікаво, чи зможе Анна Корнута поліпшити свій результат і, можливо, виконати олімпійський чи портлендський норматив. Але зараз Інна Анна Луньова. Анна Луньова, представниця Харківської області. Поганий результат, вона просить суддів не зараховувати її спробу. І лідер змагань Анна Корнута. Будь ласка, включіть нам Анну Корнуту, режисери. Ось Анна Корнута, остання її спроба. Анна Корнута, 6.49 поки що. 21 сантиметр до олімпійського нормативу, 26 сантиметрів до нормативу на чемпіонат світу в Портленді. Анна Корнута. Анна Корнута на ваших екранах розбігається заступ, але гарний стрибок, далекий, але заступ невеличкий і все. 6.49, Анна Корнута, чемпіонка України. Ну а тепер повертаємося до 3000 метрів з перешкодами у чоловіків. 2.57, 1000 метрів дистанції позаду, 2.57 за ручним секундоміром. Павло Олійник з Чернігівської області лідирує поки що. Також вже розпочалися змагання зі стрибків у висоту, але поки що там 1.95 м, коли будуть більш серйозні висоти, тоді ми туди перейдемо. А зараз зосереджуємося на бігу на 3000 метрів з перешкодами. Анна Корнута своїм результатом 6.49 покращила свій же, власне, кращий результат сезону в Україні. Отже, 6.49 тепер це кращий жіночий результат у секторі для стрибків у довжину. Ось Анна Корнута щойно в інтерв'ю «Експрес» своєму Георгію Музурашу сказала, що все ж таки портлендський норматив вона і не розраховувала особливо виконати, а Олімпійські ігри – це мрія усіх без винятку спортсменів. Але зараз ми будемо намагатися запросити Анну. А зараз у нас гостя, наскільки я розумію, гостя, зараз буде пряме включення. А у нас продовжується біг на 3000 метрів з перешкодами у чоловіків. Тут Павло Олійник після 2000 метрів лідирував з часом 5 хвилин 51 секунда. Ну і він продовжує лідирувати. Ми бачимо, як обходить вже атлетів, яких відстало від нього на коло, а то й, можливо, на декілька кіл. Павло Олійник, він 944-й стартовий номер. Помаранчеві майці. І все ж таки у нас відбулася зміна лідера. Зараз Василь Коваль очолює за 400 метрів до фінішу на цій дистанції вонку. Зараз там трійко спортсменів зараз ведуть боротьбу. Ось зараз Іван Стрибков вимкнув
підвищену передачу. Іван Стрибково збільшує свою перевагу над двома опонентами. Отже, останнє коло залишається Івану Стрибкову. За ним мчить Павло Олійник. 8.09 був час лідера за 200 метрів або за одне коло до фінішу. Стрибков набігає, набігає і за ним все ж таки мчить Павло Олійник. Павло Олійник кидається в гонитву, але ні, все ж таки конкуренцію Стрибкову він не складе. Стрибков подолав заключний бар'єр і фінішує, фінішує Іван Стрибков. Він перемагає у цьому виді 8.40. Орієнтовно такий час переможця і чемпіона України у цьому виді. Решта спортсменів ще біжуть своє заключне коло у той час, як вже відпочиваючі лідери і призери чемпіонату України. Подолали вони вже 3000 метрів із перешкодами. Ось такі наслідки бігу на 3000 метрів із перешкодами. Андрій Дещенко щойно був. Зараз ми продовжимо нашу трансляцію. Біля мене знаходиться переможниця у секторі для стрибків у довжину Анна Корнута. Аня, ми тебе вітаємо. Розкажи, будь ласка, чи важко сьогодні було змагатись? Ні, було не важко, тому що була ціль. Ми повинні були виконати поставлене завдання. Це був 50-60 стрибка у довжину. Ну, трішки не дотягнула. Ну, що маємо, то маємо. Взагалі своїм результатом задоволена? Ні, хотілося краще, хотілося за 60. Які були поставлені у тебе плани на сезон, взагалі цілі на сезон, і чи вдалося їх виповнити? Ну, трійка чемпіонату України була поставлена на ціль, і підготовка на чемпіонат світу ми не планували відбиратися, а ось попереду влітку олімпійський сезон, тому головна ціль – це Олімпійські ігри. Які взагалі плани на Олімпійський рік? Виконання нормативу, участь у чемпіонаті Європи і, звичайно, самі Олімпійські ігри. Як зустрів сумський манеж? Чи сподобалося тут виступати? Я люблю сумський манеж. У мене тут завжди хороші стрибки виходять. Для мене це, ну, як, ну, в принципі, все добре. Атмосфера гарна, привітливі гості, привітливий манеж, організація дуже хороша. В принципі, все добре. Що можна сказати про своїх суперниць та яка була атмосфера у вас на секторі? Суперниці завжди ніколи не можна недооцінювати суперниць. Ну, все ж, головна ціль мене була виграти. Що я зробила? Ми тебе вітаємо. Дякую.